вечора. Я рада вітати вас на черговому засіданні Вільного університету «Майдан Моніторинг». І сьогодні у нас в гостях Олександр Скороход, молекулярний біолог, популяризатор науки, науковець, спортсмен, людина, яка дуже добре розповідає про здоровий спосіб життя і тренування з точки зору, власне, біології і науки. Чого нам всім не вистачає, бо міфів багато, а науковців мало. Тому послухаємо сьогодні про каву, цукор, алкоголь, власне, в сенсі біологічних аспектів. І, як завжди, я зроблю вам коротенький анонс. Ми для вас на березень приготували цікаву програму. Вона буде цього разу більш гуманітарна, ніж науково-природнича, тому що в нас було вже багато кардової природничої науки. Наступного разу у нас в гостях історик Дмитро Миколенко, доктор історичних наук. Якщо ви пам'ятаєте, він в нас почав читати такий розтягнутий цикл, ну, тобто не зжати, а минулого року там були лекції про історичну пам'ять, і ми будемо наступного разу говорити про історичну пам'ять Франції, про те, які уроки може Україна здобути на прикладі Франції. Потім у нас буде Ганна Старикова, культуролог, ми давно з нею домовлялися. Це лекція до 8 березня Міжнародного жіночого дня про образ жінки, але ну, через графік ми її перенесли трошки на пізніше. Тому залишайтеся з нами, слідкуйте за нами в соцмережах, поширюйте, лайкайте, заходьте обов'язково на YouTube, щоб YouTube теж нас бачив. І я передаю слово пану Олександру. Всім доброго вечора. Насправді дуже радий нарешті приїхати сюди в лекторії Майдану Моніторинг. Настя запрошувала, мені здається, роки два ще тому. І ось пройшло два роки. Нарешті дістався. Я молекулярний біолог. Працюю в Інституті молекулярної біології та генетики НАН України. Але в той же час так склалося, що з 12 років займаюся спортом. Спочатку були бойові мистецтва, карате, інші. Ось, а років 7 тому переключився вже на біг. І, зокрема, зараз бігаю трейлові ультрамарафони, тобто по пересічній місцевості. Максимальна дистанція 120 кілометрів була. Ось, ну і моя мета велика – це пробігти 160 кілометрів навколо Монблану. Бігаю, аналізую, що відбувається з точки зору фізіології там, зі мною, взагалі, і як це впливає на організм, та, працює. Ось, і в той же час є досить велике, широке коло суміжних тем, пов'язаних зі спортом, тренуваннями, роботою нашого мозку, нейробіологією, і от про них, про одну з них будемо сьогодні говорити. Зокрема, зосередимось на таких цікавих речовинах і на тому, як вони впливають на мозок. Тому що, скажімо, якщо взяти каву, це дуже поширений, популярний напій в нашій культурі, взяти той самий цукор, дуже важко знайти продукти, да, без цукру зараз. Ось і є з одного боку рух, щоб якось зменшити цю кількість. Ми постійно чуємо, да, що хтось відмовився від цукру, чи це потрібно доцільно. Ну і є традиційно теж в суспільстві, їх називають шкідливими звичками алкоголь, нікотин, але часто не говорять, ну, в чому ж їхня дія, просто говорять погано. Ось сьогодні будемо розбиратись, чому погано. Ось така от адженда лекції. Тобто ми почнемо з того, що поговоримо насправді про біохімію процесів, процесів отримання задоволення, щастя. Поговоримо про нейромедіатори задоволення, щастя, розглянемо систему винагороди і потім більш прицільно пройдемось по різних цих речовинах – кава, алкоголь, нікотин, цукор. Зрештою, в кінці ми поговоримо, чи можливо контролювати звички цілеспрямовано і як саме це можна робити, опираючись, базуючись на фізіології, на роботі нашого мозку. Почнемо трошки здалеку. Це Адам. Це реальний випадок, який трапився. На одній із вечірок Адам прийняв одразу кокаїн, екстазі, метадон, і при чому він був в стані алкогольного сп'яніння. Чому він так зробив? Тому що нагрянула поліція, ось, і він вирішив все це замаскувати. Звісно, він втратив свідомість, його ледве повернули до життя, ось, але Адам після цього він перестав відчувати
і отримувати задоволення взагалі. Тобто у нього зникли оці погані звички всі, да, які кілька років, ну, деякий алкоголь, наприклад, в нього там стаж 10 років був, він вживав, він від них повністю звільнився, але в той же час, навіть від простих якихось речей, він перестав отримувати задоволення. Як ви думаєте, чому? По суті, да, певні зони мозку, от коли він втратив свідомість, да, кисневе голодування і певні зони мозку, які якраз відповідають за вироблення ряду нейромедіаторів, вони перестали функціонувати так, як зазвичай функціонують наша система винагороди. І от у Адаму, для Адама це закінчилось так, він потрапив в стан тяжкої депресії, ось, ну і прожив відносно недовго після цього. Якщо ми візьмемо мозок людини, то умовно можна його представити у вигляді такого морозива. Тобто, з одного боку, у нас є основа цього морозива, це так званий древній мозок або рептилійний, який відповідає за базові різні функції, дихання, те, як працює серце і так далі. Ну, тобто, він, по суті, автономно і забезпечує нашу життєдіяльність. Далі, зверху, якби ми полили це морозиво шоколадом, скажімо, то це наша кора, неокортекс, новий мозок, в якому часто дублюється багато функцій і древнього мозку, але в той же час є нові функції мозку, які роблять із нас людей. Да? Мислення, от, наприклад. І в той же час десь всерединці, от сіра таке речовина, оці кульки морозива, це у нас середній мозок, так звана лімбічна система, яка відповідає за різні наші відчуття, за емоції. От ми про неї сьогодні значною мірою будемо говорити. Пол Маклін, власне, її виділив, виділив ці структури, які є в головному мозку. А почалося все теж цікавої історії, коли вчені Отста Мілнер, досліджуючи мишей, вставляли їм електроди, ну і спостерігали, що мишки, коли пускати електричний струм, вони відчувають страх, перебігають з однієї частини клітки в іншу. Із 10 мишок 9 перебігали, а одна навпаки чомусь намагалась в ту частину клітки знову потрапити, щоб отримувати цей стимул. Їй зробили окремо такий важіль спеціальний, щоб вона могла сама натискати на нього, стимулюючи мозок. І зрештою ці миші відмовлялись від їжі, не реагували на своїх партнерів мишок і так і, в принципі, помирали, натискаючи на цей важіль, отримуючи от задоволення, як пізніше побачили, що насправді просто не точно поставили електрод, центр страху, центр задоволення. Вони розташовані дуже-дуже поруч. І Мілнер, здається, він сам був не біологом, він був психолог, ставлячи електрод, він помилився. Ось, але таким чином відкрили оцей центр задоволення, один із центрів, де виробляється дуже багато нейромедіатора дофаміна. Ось, і ми таким чином відчуваємо оце задоволення. Ось. У людей так само, звісно, ці центри є. І про що ще сьогодні ми будемо говорити, говорячи про біохімію цього процесу отримання задоволення. Нам потрібно пам'ятати, що наші нейрони, яких зараз вважають 85-90 мільярдів в головному мозку, в середньому у людини, вони між собою пов'язані контактами, але це контакти не прямі. Вони пов'язані таким контактом, де є проміжок синапс, і, власне, сигнал передається від одного нейрона до іншого, фактично, як човники з одного берега пливуть на інший. Тобто, ось тут ці човники стартували, да, з одної затоки і доплили до порту, до рецептора на іншому нейроні. Таким чином, сигнал передається від одного нейрона до іншого. Це важливо пам'ятати, коли ми будемо говорити про різні механізми, як нейромедіатори діють в тому чи іншому випадку. Що ще важливо пам'ятати, що сигнали, знову ж таки, у нас можуть бути залежно від типу нейромедіатора, або стимулюючі, або гальмівні. Ну і це приклади глутамат і ГАБА, це гамма-амінномасляна кислота, класичних нейромедіаторів, стимуляторів чи навпаки інгібіторів. Тепер переходимо, власне, до біохімії. Які ж речовини відповідають за відчуття щастя, задоволення нашому головному мозку? Найперше поговоримо про дофамін. Дофамін можна уявити як свого роду таку морквинку, яка постійно от перед нами висить і стимулює нас щось робити. Тому що, власне, він відповідає за
не стільки відчуття задоволення, скільки за очікування відчуття задоволення. Виробляється от в низці структур, про які ми теж поговоримо, і бачите, дуже багато його функцій пов'язані, наприклад, з руховою активністю. Те, що ми отримуємо задоволення просто від руху. Це все дофамін, відчуття задоволення від якихось емоційних реакцій. А потім від навчання, да, того, що нам хочеться навчатись, когнітивні функції. Це теж все дофамін, він синтезується із такої досить простої амінокислоти тирозину. І бачите, що в циклі його синтезу, що цікаво, норепінефрін, епінефрін, норадреналін, адреналін. Тобто наступні після дофаміну можуть синтезуватись в цьому ряді. Ось що стосується того, які ж і на які функції дуже впливають дофамін-продукуючі нейрони. Цих нейронів, якщо ми говоримо про 85-90 мільярдів нейронів, то цих нейронів всього в головному мозку приблизно 40 тисяч. От, зосереджені в певних структурах, як, наприклад, чорна субстанція, про яку скажемо, чи вентральне ядро покришки середнього мозку. Так ось рух, емоції, навчання, бачите, це все функції дофамін продукуючих нейронів, які стимулюють, щоб нам було це приємно і хотілося робити. Якщо говорити про рух, згадайте, який із боксерів дуже потерпав від хвороби Паркінсона. Да, Мухаммед Алі. Вони потерпають від різних, да, різних розладів. Але що цікаво, от в контексті дофаміну, да, що саме чорна субстанція – це один із центрів головного мозку, де дуже багато продукується дофаміну. І дійсно, коли відбувається дегенерація цих нейронів внаслідок от розвитку цієї хвороби, чи це від механічного, те, що у боксерів трапляється, да, що їм часто потрапляють удари в голову, чи інші якісь причини, ось, то це дуже серйозно позначається потім на, ну, можливостях робити дрібні рухи, ну і потім більш широкі. Це при тому, що у нас є в корі головного мозку частина моторна кора, да, центр моторної кори, у нас є, знову ж таки, 60% нейронів в мозечку зосереджених, які теж відповідають за рух, за координацію руху. Але якщо от невеличка ця структура чорна субстанція виходить з ладу, де продукується дофамін, ми з часом втрачаємо ці рухові функції. На сьогодні не знайдено способу, як це зупинити повністю чи повернути, да, до нормального стану. Є варіанти на 10, там, 15, 20 років відтермінувати цей процес дегенерації чорної субстанції. Коли ми говоримо про дофамін, що важливо ще пам'ятати? Для дофаміну дуже важлива наявність винагороди. Відповідно, найбільша кількість дофаміну у нас буде синтезуватись в дофамін-продукуючих структурах, коли ця винагорода буде неочікувана. Наведу приклад зі свого життя. Починаючи там бігати, я починав фактично бігати для себе, що називається, да? Двічі на тиждень, там, по одному кілометру, як доповнення до моїх тренувань з карате. І так трапилося, що в 2012 році ми з колегами, молодими науковцями, вирішили організувати змагання для вчених НАН України. Я на той час пробіг уже 3 марафони. Думаю, ну, я от організовую, я бігаю, ну, як не взяти участь, там всього 3 кілометри треба було пробігти. Ось, і вирішив теж взяти участь в старті, і так склалось, що серед тих 20 чимось людей, які вийшли на старт, я прибіг першим, я приміг неочікувано для себе, при тому, що до цього я не змагався зовсім, бігав в спокійному режимі, да? Ось, і це для мене, звісно, стало таким, ну, стимулом, який змусив зовсім переглянути своє ставлення до бігу як до виду спорту. Мені стало цікаво змагатися, і поступово-поступово я от перейшов зараз в біг взагалі як вид спорту і змагаюсь на ультрамарафонських дистанціях, що теж, ну, от дуже цікаво. Що буде, якщо нагорода у нас очікувана? Як зарплата, скажімо, да? Ми регулярно отримуємо стипендію, зарплату, неважливо. Те, що ми очікуємо. У нас дофамін буде все одно виділятись, бо це, ну, певна винагорода. Але
Поступово з часом його буде виділятись менше, і тому ну, те, що спостерігається в будь-якій компанії, організації, коли з часом, як кажуть, професійне вигорання. В тому числі, що у вас ви входите в звичне коло, у вас всі винагороди, які є, ось вони вже очікувані. Звісно, якщо співробітнику у нас час від часу дають неочікувану премію якусь, да, це одразу стає додатковим стимулом. Так само премія не обов'язково може бути матеріальна, звісно. Якщо співробітника там при всіх да, викликали, похвалили, дали грамоту, це теж працює. Це допомагає от перевести з цієї ситуації, що у нас мотивація поступово знижується, в ситуацію першу, коли у нас додатковий стимул – винагорода. І що ще може бути, який варіант? Що ми очікували отримати там зарплату, премію, щось очікуване, да, не отримали. У нас буде так звана помилка передбачення винагороди. Ось, і це часто є причиною, що людина може відмовлятись від цих очікувань. Дуже багато можна спостерігати ситуацій, коли у тих самих спортсменів чи у любителів у них є певні очікування від старту, коли вони виходять. Я пробіжу там за такий-то час, я виграю ці змагання, ну і так далі. Ось, якщо цього не трапляється, це насправді дуже великий удар, ну, по цій системі нашій дофамінові підкріплення. І часто, якщо у людини неправильно побудована система мотивації, що заслуговує на окрему лекцію, то буде відбуватися ця помилка передбачення, людині перестане подобатись, хотіти щось робити. Оцю непередбачувану винагороду, до речі, дуже класно використовувати не тільки в контексті, якщо ви керуєте якоюсь компанією, да, щоб своїх співробітників стимулювати. Якщо у вас є діти, у мене, наприклад, є малеча, 4 роки, то, звісно, оця неочікувана винагорода, коли дитина навчається щось робити, вона намагається там намалювати дерево. Ясно, що спочатку у неї виходять якісь закарючки. Ось. І є підхід, коли ми максимально намагаємось тримати там пензлик так правильно, ні, тут лінія виправ підправа так. Є один такий підхід, інший підхід – казати, о, як класно у тебе виходить, там, давай, намалюй ще щось. І таким чином у дитини завжди лишається, да, оцей стимул. Стимул продовжувати щось робити – це така от неочікувана для неї, ну, певна винагорода, мотивація. В 2017 році науковцям, які відкрили оцей механізм, як це працює, тому що там дуже цікава, теж дуже цікава регуляція на рівні нейронів, несподівана винагорода, їм дали Brain Prize Award, престижну премію за відкриття цього явища. Якщо ми говоримо про дофамін, ми будемо ще говорити про так звану систему винагороди, то насправді це така собі палиця на двох кінцях. Тобто, з одного боку, він може діяти як мотиватор, стимулюючи нас щось робити, з іншого боку, він може стимулювати нас щось не робити. І з еволюційної точки зору, насправді, це важливий механізм, тому що, коли ми знайшли, там, скажімо, умовно кажучи, чорні ягоди, смородину, поїли, нам добре, класно, ми відчули приплив енергії, ось, нас це стимулює повторювати. Якщо ми побачили якісь червоні ягоди, умовно кажучи, вовчі ягоди, поїли, нас пронесло, звісно, у нас є стимул не робити це, так звана реакція геть. І на молекулярно-біологічному, фізіологічному рівні у нас є два різні типи, ну, точніше, їх там 5 типів рецепторів дофамінових, ось, які діють, ну, от, в межах двох парадигм. Одна парадигма, яка стимулює, promote action, стимулює щось робити через рецептори D1, і через рецептори D2 навпаки у нас буде гальмування. Тобто два таких механізми – палиться на двох кінцях. Або вперед, або геть, якщо це не потрібно. Що стосується системи винагороди, власне, це комплекс певних структур. Ось, зверніть увагу, вентральна область покришки, потім головний центр задоволення, який мишки тоді самі собі стимулювали. Ось, і знову ж таки префронтальна кора – це вже частина кори цього неокортексу, яка відповідає за нашу самосвідомість, усвідомлення нас як людей. І тут, як вважають зараз, можна умовно виділити таку функцію, як сила волі. Ось. Ну, ми більш детально трошки про це поговоримо. Які ж можуть бути залежності
від залежності, пов'язані з дофаміном. Насправді, будь-яку залежність, яку ми будемо розглядати навіть сьогодні, вона досить щільно асоціюється із дофаміновими нейронами, але от безпосередньо на дофамін, наприклад, буде впливати кокаїн, така речовина. Яким чином? Згадайте наш синапс, про який ми говорили, да? І оці човники, які з одного берега до іншого. Так ось у нас дофамінові нейрони продукують дофамін, і, умовно кажучи, він тут перебуває в цьому синапсі одну хвилину. Через одну хвилину є спеціальний механізм, помпа, насос, який викачує дофамін з нейронів. Відповідно, він подіяв, передав сигнал, його забрали. Ми вже відчули якусь порцію задоволення, перестали її відчувати. Якщо ж у нас з'являються молекули кокаїну, що вони роблять? Вони блокують помпу, блокують викачування дофаміну. І він, умовно кажучи, тут перебуває не хвилину, а, скажімо, 10 хвилин. Відповідно, сигнал і рівень збудження рецепторів буде, ну, на порядок в 10 разів більший, ніж був до цього. Як ви думаєте, що тоді буде відбуватися далі? Чому виникає оця залежність від кокаїну? Що з нашими рецепторами буде відбуватись? Що відбуватись з синтезом дофаміну? Так, тобто організм починає, мозок починає, він хитрий, економити. Навіщо, якщо і так дофамін тут довго перебуває, навіщо мені синтезувати 100 молекул? Якщо я просинтезую 10, вони за цей час встигнуть, в принципі, там, зв'язатись з рецепторами. Крім того, і по рецепторам він теж дивиться, ці нервові клітини, навіщо нам 4 рецептори? Давайте лишимо 2, вони спокійно всі за цей час провзаємодіють із дофаміном. Відповідно, знижується синтез дофаміну, знижується кількість рецепторів, і людині тепер без стимула для того, щоб отримати задоволення навіть від звичайних речей, там їжі, та те, що подобалось, їй це вже важче набагато зробити. Ось так виникає і залежність, скажімо, від кокаїну. Як можна підвищити рівень дофаміну в організмі? Давайте почнемо от з цього, що, ну, найперше, звісно, це контролювати, регулювати рівень наявність їжі, амінокислоти тирозин, фенілаланін, тому що дофамін синтезується от із тирозину, а тирозин може із фенілаланіну, теж є там біохімічний ланцюжок, як синтезуватись. Тому, якщо у вас в продуктах достатньо цієї амінокислоти, в принципі, це перший крок, як можна, щоб був стимул і нормально дофамін синтезувався. Другий важливий момент – це наявність цілей. Оскільки ми казали, що дофамін, він пов'язаний з очікуванням винагороди, те, що коли ми ставимо цілі, це, по суті, є оце от очікування винагороди. І не дарма кажуть «dream big», да? Ставте великі, високі цілі. Чим вищі вони будуть, тим більші наші очікування, і тим більша порція дофаміну виділяється, і ми фактично самі себе стимулюємо рухатись до цих цілей, і потрошку отримаємо винагороду. Крім того, якщо у нас цілі великі, да, справді масштабні, нам часто доводиться розбивати на етапи шлях до них. Кожен етап – це маленька, невеличка винагорода дофамінова. Ось таким чином, в принципі, якщо у вас є питання, як займатися спортом довго, да, і регулярно, поставте велику ціль, там, пробігти марафон, наприклад. Для досягнення цієї цілі комусь може знадобитись кілька років. Ось, і через проміжні етапи рухайтесь поступово, тоді ви будете отримувати задоволення від кожного тренування, бо ви знатимете, що ви зробили щось для досягнення вашої цілі. І так само з будь-яким питанням. А що ще буде стимулювати дофамін? Фізична активність, медитація, до речі, як не дивно. Фізична активність взагалі досить універсальний такий засіб. Приблизно через 20 хвилин, навіть помірних аеробних навантажень, у нас синтезується цілий коктейль нейромедіаторів, в тому числі і наш дофамін. Другий нейромедіатор, перескакуємо до нього. Він, можна сказати, трошки антагоніст дофаміну, тому що дофамін – такий мотиватор, який постійно хоче кудись нас виводити із нашої зони комфорту, кудись нас рухає, щоб ми бігли, досягали чогось. Серотонін – це такий собі містер дзен, якому добре тут і зараз, і нікуди він далі не хоче рухатись. Якраз оце відчуття задоволення, хорошого настрою, гарний апетит, сон, лібідо, навіть відчуття соціальної значущості.
Це все от пов'язано з дією серотоніна. Більш того, серотонін раніше особливо вважали ключовим нейромедіатором, який страждає, синтез якого страждає під час депресії. Чому розвивається депресія? Що порушений синтез метаболізму серотоніну. Зараз на це питання дивляться більш широко, але тим не менш роль серотоніну в цьому досить велика, важлива. Він синтезується теж з амінокислоти такої триптофан. І подивіться, що цікаво, що якщо в циклі синтезу дофаміна присутні були норадреналін, адреналін наступними, да, на наступному етапі, то тут у нас є ще один цікавий гормон – мелатонін, речовина, яка впливає на те, як відбувається сон. І ми будемо говорити, що, наприклад, для синтезу серотоніну у нас важлива наявність світла. Коли багато світла, сонячно, якраз досить багато серотоніну синтезується. Коли ж стає темно, коли менше світла, у нас якраз починає активно синтезуватись мелатонін. Ось теж такий цікавий механізм переключення регуляції. Він синтезується теж от в певних структурах мозку, і бачите, майже по всіх ділянках головного мозку діє. Є 7 типів рецепторів, і вони розкидані по всьому мозку, і навіть по всьому тілу, по багатьох органах. А що важливо ще згадати, що у чоловіків, у жінок трошки по-різному по швидкості і по кількості синтезується серотоніну. У чоловіків трошки швидше і трошки більше. І тому вважають, що жінки більш схильні до, скажімо, якихось нервових там розладів. Ось, на жаль, отак. Що ще цікаво, що ще більш цікаво, що всього 5% серотоніну синтезується в нейронах головного мозку. А інші 95% в нейронах, які нервують кишечник і забезпечують там правильну перистальтику, оцей от здоровий апетит і так далі. Зараз дуже активно, до речі, досліджують питання впливу мікрофлори на наш головний мозок. Тому що часто ми схильні думати, що от я люблю гамбургери, тому що вони мені подобаються, я їх люблю. А насправді ті продукти, які ми вживаємо, вони формують ту мікрофлору, яка є у нас в кишечнику. Мікрофлора не сидить там ізольовано, просто сама по собі. Вона постійно комунікує з нашими клітинами і з нервовими клітинами в тому числі, стимулюючи їхню роботу і синтез цього ж серотоніну. І тому, якщо ви на 2-3 тижні відмовляєтесь від якогось продукту, переходите, скажімо, на харчування там без цих гамбургерів на інше, ви можете помітити, що вам не так і сильно хочеться його їсти, порівняно з тим. Тому те, яку мікрофлору ми формуємо в кишечнику, насправді це важливо, і важливо ще з точки зору роботи оцієї системи задоволення серотонінової. Тому ми можемо на це впливати через дієту, як правильно побудувати дієту, навіть є на сайті Міністерство охорони здоров'я, можна почитати, але, звісно, це теж дуже цікава, широка тема. А що стосується залежностей від пов'язаних із серотоніном, то от є теж ряд речовин, скажімо, як екстазі, трошки меншою мірою кофеїн, теофілін, які будуть на це впливати. І як, наприклад, що робить екстазі? От подивіться, серотонін продукуючі нейрони в нормі після 2 тижнів екстазі і ось через 7 років після прийому. Тобто так само дуже схоже, як з кокаїном було, коли у нас стимулювалось перебування дофаміну довший час в міжнейронному просторі в синапсах, так само, власне, відбувається і з серотоніном при прийомі екстазі. Ось, і відповідно це виснажує наші нейрони, вони продукують менше серотоніну, менше рецепторів до нього. Відповідно, приблизно такий може бути варіант. Потім це все може відновитись якоюсь мірою, але не завжди до 100%, які були до цього. Що стосується антидепресантів, то тут фактично, яким чином раніше думали, можна побороти депресії. У нас порушується синтез серотоніну, що ми зробимо? Ми так само, як кокаїн він блокував помпу зворотнього захоплення дофаміну, ми так само давайте заблокуємо, наприклад, помпу зворотнього захоплення серотоніна.
Ось заблокували, у нас серотоніну мало, але він перебуває довший час. Відповідно, ну, ми відчуваємо ефект, да, буде поліпшення там настрою і так далі. Але, звісно, в довготривалій перспективі це не може дати, ну, хорошого ефекту, тому що так само наш мозок хитрий, він продовжує ще скорочувати синтез серотоніну, синтез рецепторів, чутливих до серотоніну. І тому, ну, застосування цих засобів, антидепресантів, воно ефективне на якихось там початкових етапах, в доповненні з іншими підходами і методами. Але для фарміндустрії, от подивіться на цифри, да? Для фарміндустрії антидепресанти – це все знахідка, і це велика кількість грошей, які вони заробляють на цьому. Як можна рівень серотоніну підвищити? Знову ж таки, є певні продукти, да, які в цьому нам можуть допомогти, от банани ті самі. Але що важливо пам'ятати? Амінокислота триптофан, вона одна з найменших. І коли ми їмо, наприклад, от м'ясо, там сир, де триптофану багато, що відбувається? Ми ще споживаємо, звісно, і значно більше амінокислоти. Якщо хто займається там спортом, чув про BCAA, да, амінокислоти, великий аргінін, там лізин, лейцин, ізолейцин. Ось, відповідно, ці амінокислоти, вони, можна уявити, приблизно як такий певний трафік іде, да, от різні машини різної величини. Ці амінокислоти як фури, а наш триптофан, він такий маленький автомобільчик, жук, там, чи смартик, да? І всі вони рухаються, щоб пройти через гематоенцефалічний бар'єр, потрапити в нейрони головного мозку. Ясно, що ці фури, вони, ну, туди першими проходять і заважають маленьким машинкам пройти. А в той же час, якщо ми з'їмо щось солоденьке, ну, як десерт, да, скажімо, після основної страви, що відбудеться? Ці великі амінокислоти залучаються, синтезуються, інсулін виділяється в кров, і вони йдуть в м'язи на побудову там м'язів. Відповідно, у нас хайвей, відкрита дорога для нашого маленьких смартиків, і вони потрапляють в мозок в першу чергу, і таким чином ми, ну, будемо отримувати більше задоволення, ніж якби ми просто поїли м'ясо. Так можна їсти десерт? Особливо сало з шоколадом. Це досить виправдано. Що ще? Ми говорили про сонце. Пам'ятаєте, синтез серотоніну, він досить тісно пов'язаний із наявністю світла. Освітлення, сонце, спорт, тут легко запам'ятати, і секс. Сонце, спорт, секс. Це ті якраз от процеси. Під час спорту синтезується коктейль нейромедіаторів, під час сексу так само. Ось що буде нам давати дофамін, серотонін, ну і решту, про які ми зараз будемо говорити. Ендорфіни. А ще цікавий клас сполук, опіатоподібні сполуки. Згадайте, де застосовували раніше морфії, морфіни? Да, як знеболювальні. Це фактично наші внутрішні знеболювальні. Дуже цікаво, от, якщо поспілкуватись з фізіотерапевтами, ті, які лікують різні травми, проблеми у людини. І є навіть картинка, треба буде вставити її колись на лекцію, на якій показано, що в 80% випадків ми не відчуваємо різні протрузії, дегенеративні зміни менісків. Ми ходимо, ми це не відчуваємо. І багато-багато інших болячок. Чому? Тому що у нас є внутрішня система, яка локально спрацьовує і гасить ці, в принципі, невеликі больові сигнали. Ось, з іншого боку, коли робота цієї системи порушується, ми можемо відчувати фантомні болі. Да? Коли у нас, наприклад, вже немає тієї руки чи ноги. Більш того, коли от опіатоподібні сполуки, чому це досить страшний наркотик. Да? От героїн і решта похідних, який, ну, якийсь час навіть застосовували як знеболювальні, продавали в аптеках. А потім зрозуміли, що від цього залежність. Чим він страшний? Тим, що, да, виникає ефект, знижується синтез власних ендорфінів. І, відповідно, людина без прийому героїну буде відчувати дуже страшні болі. Тобто це не просто, що мені хочеться, да? А мені потрібно оці всі внутрішні болі, ті, що ми зазвичай не відчуваємо. Ось, ми їх будемо дуже відчувати, і, да, потрібно приймати якусь зовні речовину,
щоб це все заблокувати. Що стосується більш хороших варіантів, як працюють наші ендорфіни, під час марафонів, ультрамарафонів, що відбувається у нас? Насправді відбуваються постійно якісь мікророзриви в наших м'язах, що потім викликає, до речі, кріпатуру, не молочна кислота, а наші мікророзриви в м'язах. Ось якісь неприємні відчуття в різних органах, які постійно там трусяться, да, ударне навантаження. А відповідно, ендорфіни, вони періодично, ну, збільшується їхній синтез, виділяються в кров, і в якийсь момент ми біжимо-біжимо, нам стає тяжко, важко, але, от не дарма кажуть, pain is temporary, проходить якийсь невеличкий час, достатньо синтезується цих ендорфінів, вони запускаються в кров, і значною мірою цей сигнал больовий можуть блокувати, ми відчуваємо, о, нам стало легше, як відкрилось друге дихання, ми побігли далі. Тому ті, хто бігають марафони, вони могли з цим стикатись, ті, хто бігають ультрамарафони, то точно стикались, тому що там, ну, дійсно така хвилеподібна крива, коли нам легко, важко, легко, важко. І треба просто, ну, не доводити до ситуації, коли нам зовсім важко, зовсім капець. Да? От. Але в той же час треба розуміти, що да, от ще трошки потерпіти, синтезується достатньо ендорфінів і можна буде продовжити. Да, ну, про морфін, героїн я сказав. Як можна підвищити рівень ендорфінів? Недарма там була на першому слайді дівчинка з червоним перцем. Наші рецептори до гострого, вони насправді досить сильно пов'язані з синтезом ендорфінів, тому як варіант можна поїсти червоного перцю. Ось це буде стимулювати синтез ендорфінів, отримання невеличкої такої ейфорії. Ще будуть в цьому плані відігравати дуже хорошу роль сміх. І, до речі, під час навіть ультрамарафонів, там різних забігів, є от ряд спортсменів, професіоналів, які часто, ну, багато посміхаються. Їм важко, вони посміхаються. І це насправді не просто там якась заморочка, да? А це в той же час стимулює виділення цих ендорфінів, які трошки біль пригашують. Ми якби, ну, і відволікаємось від цього, і в той же час у нас трошки більше буде ендорфінів виділятись. А як ще? Можна зробити те, що називається вау-ефект. Якщо ми ніколи не були в горах, ми залазимо на якусь височенну скелю, звісно, ми будемо стимулювати синтез ендорфінів, щоб, ну, і будемо відчувати цю ейфорію. Ми зробили щось, що нам здавалося, що, ну, просто неможливо. Було важко, але ми це зробили. Так само секс, спорт. Тут два С, без світла. Ось, ендоканабіноїди. Раніше вважали, що ейфорія бігуна, ось цей піднесений стан на фініші, коли людина прибігає, їй здається, що о, я можу бігти ще, ну, нескінченно. Що це пов'язано з дією ендорфінів. Насправді виявилось, що просто не помічали ще трошки менші сполуки, які мають дійсно схожість з молекулою тетрогідроканабінолу, складової речовини, яка є в марихуані. Ось, але це от як наші внутрішні канабіноїди, тому ендоканабіноїди. І, власне, завдяки оцим речовинам, похідні арахідонової кислоти, ми можемо відчувати цю ейфорію, якщо ми бігаємо, особливо там довгі дистанції. Особливість цих речовин порівняно з попередніми, з дофаміном, серотоніном, ендорфінами, в тому, що, по суті, це не стимул, який надходить від одного нейрона до іншого, а це швидше реакція нейронів, яких стимулюють, на сигнал від нейрона, який це робить. Тобто, от у випадку без ендоканабіноїдів в мозок, в різні центри нейронів постійно надходить дуже-дуже-дуже багато різних сигналів, які часто протирічить одному, один одному. Наприклад, один сигнал каже «продовжуй, продовжуй бігти», інший каже «там у мене там болить п'ятка», третій каже «нам потрібно поїсти», четвертий ще щось, ну і так далі. Да? А ендорфіни, ендоканабіноїди, точніше, це реакція, вони пригальмовують частину із цих сигналів, і таким чином ми, наприклад, забуваємо, що у нас там болить п'ятка, або не звертаємо на це уваги, нам не так-то вже і хочеться їсти, ми сфокусовано можемо продовжувати, скажімо, той самий біг. Ось, тобто вони дозволяють збалансувати оці всі сигнали. Бачите, це така от як відповідь, яка
трошки пригальмовує ось цей збуджуючий сигнал, що давай-давай, поїж щось, або давай розберись з цією травмою. І таким чином, це теж хороше еволюційне пристосування, ми можемо продовжити, наприклад, наш біг, якщо йдеться про наздоганяння мамонта чи втечу від шаблезубого тигра, що, в принципі, є важливо. Які ж речовини? Ну, марихуана, канабіс і гашиш, всі похідні, це все те, що впливає, да. Частково, звісно, при вживанні цих речовин на різні центри буде трошки по-різному впливати, але в тому числі особливо на ендоканабіноїди. Як підсумок цього блоку, такого більш біохімічного, фізіологічного, скажімо, ми розглянули 4 основних нейромедіатори, які пов'язані з тим чи іншим задоволенням, отриманням задоволення. І що потрібно ще наголосити, сказати, що дійсно важливий баланс нейромедіаторів. Бо, наприклад, ми говорили про дофамін, серотонін. Ну, уявіть ситуацію, що у нас ми занадто мотивовані, да? У нас занадто багато дофаміну. Траплялися вам такі, мабуть, люди, які там поїхали сьогодні в гори. Потім вони беруться за якусь іншу справу, а давай зробимо це. По суті, вони, да, вони відкриті, вони виходять з цієї зони комфорту, але у них немає ресурсу, немає збалансованості, щоб часто доводити цю справу до якогось логічного завершення, до кінця. Якщо у нас дуже багато серотоніну, знову ж таки, нам класно і так, от, а зроби у тебе дедлайн, тобі треба здавати там статтю чи книжку. Ну, добре, здам, да, скоро здам. Ось, це дія серотоніну, і класний є теж такий анекдот фізіологічний, з фізіологічним підтекстом. Приїздить американець, такий дофаміновий американець, на острів, де під пальмою з бананами лежить туземець. Він каже, та чого ти тут лежиш? Назбирай бананів, продаси їх, ти ж будеш мати гроші. Туземець такий, ну і що? Туземець серотоніновий, да, у нас? Ну і що з того, американець? Ну як що? Ти матимеш гроші, наймеш ще 10 таких туземців, вони зберуть 10 разів більше бананів і буде в 10 разів більше грошей. Той, ну і що далі, да? Той такий, ну як що далі? І будеш собі лежати там і плювати в стелю, в небо в даному випадку. Той такий, та я і так лежу і плюю в небо. Да? Тобто от вам дофамін і серотонін, антагоністи. Тому зверніть на увагу, що баланс нейромедіаторів, він так само важливий, як достатній синтез одного чи іншого. Система винагороди. Коли ми говорили про дофамін, ми починали про це говорити, що для того, щоб нас спонукати робити щось чи не робити, еволюційно сформувалась в головному мозку така система на основі фактично дофамінових нейронів та структур, які продукують дофамін, які в одних випадках можуть ось стимулювати якусь ту чи іншу дію вперед, в інших випадках її гальмувати, сигнал геть. По суті, в першу чергу буде йтись про якісь базові функції потреби, їжа, секс, соціальна взаємодія. Ну, дракс – це більш пізній еволюційно. Ось, про які частини мозку йдеться? Вентральна покришка, де дуже багато дофамін-продукуючих нейронів. Далі у нас головний центр задоволення – це оце прилегле ядро, яке собі мишки стимулювали. І далі сигнал йде в префронтальну кору. Ми маємо всього 0,4 секунди на те, щоб префронтальна кора могла проаналізувати якийсь стимул і прийняти рішення, накласти вето на це чи не накласти. Наприклад, ми побачили там шоколадку. Ось, часто реакція людей настільки швидка, да, що ми не загледілись, як шоколадка уже в роті, і потім тільки ми усвідомили, що ага, да, це шоколада, насправді я думав, що там великий піст, спробувати відмовитись від солодкого, від цукру, да, ну якийсь час пожити без цього. Тому от розвиток цієї частини префронтальної кори, це по суті розвиток такого нашого контролю. Перший момент контролю – усвідомити, да, усвідомити, що цей сигнал надійшов, що ми побачили шоколадку, що це, ну, певний стимул. А другий момент – порівняти, от, яка наша система цінностей, чи які у нас є поставлені цілі, і прийняти на основі цього рішення. Да, уявіть, наскільки складно, да, порівняти, прийняти рішення, і все це в 0,4 секунди. Якщо це не тренувати,
ясно, що шансів у нас протистояти оцим рефлексам, отримати задоволення, ну, практично немає. Як це можна тренувати? Ну, найперше, звісно, починати просто от усвідомили і дуже сильне бажання, да, щось зробити, з'їсти ту ж саму шоколадку, спробувати відкласти це на якийсь час. Ну, там, почекати хвилинку, почекати 5 хвилинок, 10. Через якийсь час ви помітите, що якщо особливо про довгі періоди йдеться, що з'їм в кінці дня, після того, як зроблю там те-то, да, як винагороду, то часто можна помітити, що цей стимул, він от був такий, ну, ніби сильний, і вам здавалося, що все, я ніяк не зможу, якщо не з'їм цей шоколад. А виявиться, що, ну, не так і, в принципі, і хотілося, бо цей пік пройшов дофаміну. Тому, да, тренуйте вашу префронтальну кору, це ключ до регуляції цієї системи. А чому у нас можуть виникати залежності? І залежності різні, насправді. Тобто ті самі соцмережі, інтернет, тому що, ну, по-перше, баланс. Ми говорили про баланс, да? Дофамін, серотонін. А ще у нас, згадайте, центр задоволення, він межує дуже близько з центром страху. А там саме, в принципі, і центр емоцій, і часто комунікації між цими центрами, вони дійсно порушуються. І, да, можуть бути, ну, проблеми утворення звичок. Ми сьогодні не говоримо практично про це, але дійсно є люди, у яких, ну, генетично вони більш схильні до тих чи інших звичок. Ось, і їм треба, ну, над своєю префронтальною корою працювати значно більше. Знову ж таки, повертаючись до, от, скажімо, таких звичок, пов'язаних з соцмережами, це дуже яскравий приклад того, як ми недостатньо добре задіємо нашу дофамінову систему. Тобто, якщо у людини немає великих, хороших цілей, да, важливих цілей, що відбувається? Мозок так чи інакше потребує дофаміну, хоче отримувати дофамін. Ось, відповідно, він його шукає де? Він його шукає, ну, в доступних місцях, тому що соцмережі – це завжди неочікувана якась маленька винагорода. Ми зазирнули в соцмережі, побачили, о, а там новенький пост, або хтось прореагував на мій пост, там поставив лайки, да? Або, о, класний пост, можна і самому там комусь подарувати ці лайки. Тобто, по суті, не ставлячи собі великих цілей, не досягаючи їх, ми будемо, наш мозок буде шукати ці цілі в зовнішньому світі, як правило, це щось таке, що не потребує особливих зусиль. Тому ставте великі, недосяжні навіть, які здаються цілі, да, для того, щоб знизити кількість оцих от непотрібних нам, по суті, якихось цілей і дій. Тепер переходимо до різних речовин цікавих. Кава. Кава, насправді, це, ну, дуже комплексна така речовина, не речовина навіть, а багатоскладова речовина, в якій міститься, от, ну, кажуть, навіть понад часто 1000 сполук. Із них, звісно, основних не так багато. Ми поговоримо про кофеїн, теобромін. І якщо говорити про кофеїн, то він, ну, звісно, міститься не тільки там в кавових зернах, всмоктування в кишечник через 45 хвилин, період піврозпаду 3-6 годин і безпечна доза, та, що вважається зараз на сьогоднішній момент, порядка 400 мг на добу. Залежність, вважають, може розвиватись від 1000 мг на добу. Ми подивимось на слайді, скільки це в контексті кількості чашечок кави. Ось, що стосується механізму дії, да, те, що цікаво, на що впливає кава. Справа в тому, що коли ми активно там думаємо, працюємо чи просто працюємо, у нас поступово є така молекула енергетична АТФ, я її навіть напишу, ось ATP часто пишуть, основна енергетична, можна сказати, валюта клітини. Так от, з часом вона використовується в різних біохімічних реакціях, і вона втрачає спочатку один залишок фосфорної кислоти, потім другий, і перетворюється в такий аденозин монофосфат. Ось, і власне, накопичення ось цього аденозин монофосфату, тут аденозин, він фігурує. Накопичення його – це є сигналом для наших нервових клітин, що, хлопці, ми вже трошки втомилися, треба піти відпочити, полежати, поспати, можливо, поїсти. Да? Це сигнал для відпочинку.
Що робить кофеїн? Кофеїн він може зв'язуватись з фактично аденозиновими рецепторами. Рецепторами, які чутливі до цієї молекули і дають сигнал мозок. Але коли кофеїн зв'язується, він блокує ці рецептори. І частина молекули цих аденозина не може вже зв'язатись. Таким чином ми, по суті, зменшуємо відчуття оцієї втоми, виснаження. І, відповідно, нам здається, що ми взбадьорилися, а насправді ми просто не відчули, наскільки глибоко ми зайшли в цю втому. Тому, відповідно, висновок, що, звісно, ситуативно прийом кави, вживання кави, кофеїну, він може бути, і це нормально. Ми, по суті, для того, щоб там встигнути в якийсь дедлайн, ми трошки задіяли якісь резерви, які завжди є в організмі. Він теж такий у нас цікавий, що він ніколи не працює на 100%. Він приберігає щось на чорний день. Ось ми задіяли частину резерву, зробили, але використовувати каву от на регулярній основі для боротьбою там з втомою, для того, щоб довго робити якісь проєкти по ночах, це, звісно, шлях не дуже, скажімо, з точки зору довготривалої, здоровий, тому що наслідки для здоров'я можуть бути досить серйозні. Скажіть, хто стикався з такою штукою, що, наприклад, пили-пили каву, нормально, збадьорює, а потім перестала і навпаки не збадьорює? Є такі? А на кого початково кава діяла не збадьорюючи, а навпаки пригнічуючи? Є такі, так? Дивіться, теж два моменти. Коли ми говоримо, що кава діє, наприклад, не збадьорює більше, а навпаки засипляє, скажімо. Справа в тому, що окрім кофеїна є в каві, особливо якщо говорити про саме кавове зерно, не про оболонку, така речовина як теобромін. І якщо ви вживаєте розчинні кави, тобто не заварні, якісь зерен мелених, а розчинні, які в основному готуються із цієї серединки, із зерна, то там теоброміну буде більше. І відповідно, якщо у вас особливо чутливість рецепторів більше до теоброміну, у вас і буде оцей ефект спостерігати, що кава більше засипляє, ніж бадьорить. А інша ситуація може бути, коли ви довгий час і багато досить вживали каву, це у мене було до третього курсу. Чутливість, знову ж таки, рецепторів змінюється, і відповідно у нас на кофеїн не так яскраво виражена реакція, а в той же час теобромін, який через 25 хвилин починає в основному діяти, реакція зберігається, відповідно у нас буде ефект більш виражений, не збадьорювальний, а навпаки. Це про каву. Можуть бути різні такі варіанти. Знову ж таки, про аденозин, кофеїн, дофамін. Що стосується кількостей, де скільки кави, навіть зверніть увагу, в безкофеїновій каві все одно трошки є кофеїну. Зелений чай, там аналог теофілін, але так само, в принципі, як кофеїн він діє. 150 грамів, в гарній заварній каві 150 міліграм і 3 чашечки, в принципі, на день, це вважається, що, в принципі, в межах норми можна випивати. Якщо більше, можуть бути різні ефекти. Дуже цікаво, що раніше, свого часу, я чому відмовився від кави, перша причина те, що перестала збадьорювати, а друга причина, бо я знов почав активно займатися спортом. І десь я прочитав, що кава негативно впливає на серцево-судинну систему, підвищує там тиск і так далі, вирішив відмовитись. А насправді, що зараз показують, що для видів спорту на витривалість кава, по суті, це легальний допінг. Приблизно на 20% можна свої результати підвищити, коли ми вживаємо каву. Під час ультрамарафонів на другу частину дистанції, наприклад, якщо там 120 км, ми говоримо, після 60-го кілометра я починаю вживати гелі з кофеїном для того, щоб вже використати резерви, збадьоритись, і це дійсно працює, що цікаво. Це те, що корисно, думали, що кава шкідлива для роботи серця, але потім побачили, що насправді кількість інфарктів і взагалі загальна смертність серед тих, хто вживає каву, вона навіть менша, ніж серед людей, які не вживають. Тому
Ну і от дивіться, ризики хвороб Альцгеймера, Паркінсона, про які ми говорили. Насправді кофеїн, він в чомусь і досить класна, корисна речовина. А що не дуже гарно, що от подивіться, засвоєння заліза. Скажімо, якщо у вас проблеми, є от переданемічні якісь стани, ви ще додаєте каву, це може бути не дуже гарно. Для щільності кісток, якщо у вас і так проблеми з кальцієм, засвоєння кава, вона може це дещо погіршувати ситуацію. І все ж таки з артеріальним тиском, дійсно, от вплив на серцево-судинну систему, кава може викликати підвищення. Тому неоднозначно, але якщо дивитись, от дуже класно знайшов табличку, але російською, нічого, дивіться, от рівень залежності, і смертність, то кофеїн насправді він, десь там посерединці. Ось у нас між іншими речовинами, які теж впливають. Що стосується абстинентного синдрому, приблизно воно так і відбувається, що тиждень, когось плюс-мінус там більше, до 2 тижнів вас може, можна сказати, там трусити, дратувати все, боліти голова буде, але потім, зрештою, якщо ви відмовляєтесь від кави, ви це відносно легко проходите і рухаєтесь далі. Тобто у нас є залежність, пов'язана з аденозиновими рецепторами, нейронами, і ще є вплив на дофамін. Ось, як я і казав, що всі фактично залежності у нас вони з дофаміновими пов'язані. Тому не перевищувати безпечну дозу, якщо вживаєте каву. Пити натуральну каву бажано, не розчинну, тому що розчинна не тільки з тієї точки зору, що там багато теоброміну, а ще й туди чимало різних домішок можуть додавати. І не використовувати каву на регулярній основі для боротьби там з недосипанням чи для підвищення ефективності своєї роботи. Алкоголь не менш цікава речовина, яка насправді здатна в організмі проникати, по суті, через всі бар'єри. Тобто для нього немає бар'єрів, бо він може розчинятись і в воді, і в жирах, тому будь-який гематоенцефалічний бар'єр, клітинні мембрани – це для нього не проблема пройти. Він, власне, є ряд ферментів, які, до речі, у різних націях по-різному працюють. І деякі нації, вони дуже швидко п'яніють, не можуть, по суті, переварювати, утилізувати алкоголь ефективно. Для них це проблема, але є люди, які можуть, у яких два фермента працюють дуже гарно, і вони можуть пити досить багато. Але що відбувається, якщо пити багато регулярно? Якщо у нас утилізація відбувається навіть гарно, все одно у нас накопичується дуже багато різних речовин, починаючи від різних вільних радикалів, залишки ацетальдегіди, оцтова кислота і так далі. І найбільшу шкоду насправді алкоголь завдає клітинам мозку. Подивіться, безпечної дози алкоголю не існує. Не існує саме через те, що відбувається вплив на наш мозок. А скажіть, хто чув таку штуку, що вино подовжує життя, корисне там для здоров'я, для довголіття? У нас лекція була. У вас була лекція? Ага. Від Досенка. Ага. Так от, періодично в пресі спливають ці факти, міфи. Знову ж таки, виноробні компанії це підтримують, ці дослідження. Яку, пам'ятаєте, Досенко, мабуть, вам казав, яку речовину виявили в вині? Яка от... Кверцетин, а ще резвератрол. Згадував він таку? Бо кверцетин – це більше як антиоксидант, який є в яблуках тих самих. Ось, і антиоксиданти, загалом, це от користь, скажімо, це те, що користь вина. А що стосується резвератрола, який вважають от речовиною, яка може продовжувати життя, чому так вважають? Бо в дослідах на щурах, на мишах показали, що їм вколювали резвератрол, ось і дійсно у них тривалість життя збільшувалась. Так от, справа в тому, що чому це для людини не зовсім працюватиме у випадку вина. Там дійсно є резвератрол, і про це пишуть в газетах, і пишуть, що пийте вино, будете жити довго. Але справа в тому, що ті концентрації, якщо перевести на концентрації, які в дослідах на мишах робили, на щурах, то нам треба випивати, скажімо, в тиждень там порядка 50 літрів вина. Це досить, як би сказати, не дуже фізіологічно,
І з цієї точки зору можна сказати, що ці ефекти від келиху вина, в якому там цього резвератролу, ну мінімум, їх не можна, принаймні поки що, на даний час, по дослідженням, які є, не можна асоціювати, ну, з якимись бенефітами для продовження життя. Тому, ну, так, кверцетин можливо, але шкода від того алкоголю, який є, впливу на нейрони наші, вона буде все ж таки більшою і буде, ну, нівелювати, можна сказати, оці всі позитивні ефекти від кверцетинів. Так, дивіться, от на пам'ять мислення, да, різні системи там чутливості, роботу мозочка, координація рухів, все це буде вплив. 30-річний експеримент показав, що навіть помірне споживання алкоголю, воно все одно буде негативно впливати на оці вищі функції мозку, ті, що називають когнітивними. Увага, пам'ять, мислення, ну і так далі, так далі. Ну ось різні є купа, можна знайти підбірку страшних картинок, в що перетворюється там мозок алкоголіка. А нам насправді буде цікаво, як в динаміці от різні дози алкоголю будуть впливати на роботу мозку з точки зору нейромедіаторів. Дивіться, малі дози, 10-20 грам еквівалент, ну там келих вина, пляшечка пива. Що відбувається? У нас психостимулюючий ефект, стимулюється в першу чергу дофамін, дофамін продукуючі нейрони, вони дуже чутливі до алкоголю. Відповідно, у нас одразу покращення настрою, зняття частково втоми. Окей, здавалось би, на цьому, ну, в принципі, можна зупинитись, якщо людина може це регулювати, ну, дуже класно. Що відбувається далі? Хочеться цей стан закріпити, да? Продовжити. Відповідно, більші дози у нас із стимулюючого ефекту починає накопичуватись трошки інші ефекти. Стимулюються уже нейрони, які продукують гамма-амінмасляну кислоту. Це основний наш гальмівний нейромедіатор. Відповідно, стало більше гамма-амінмасляної кислоти, сонливість, картина, коли обличчям в салат людина падає. Це все про це, заспокійливий ефект. І, по суті, ну, певна вже йде інтоксикація організму. Це як захисний рефлекс, щоб організм, ну, не вживав більше. Але, тим не менше, у нас знаходяться люди, які можуть пройти і цей бар'єр. Вони продовжують вживати. І тут у нас відбувається, що називається, когнітивний дисонанс. Да? Коли з одного боку і багато і дофамінові перезбуджуються нейрони, з іншого боку і нейрони, які продукують гамма-амінмасляну кислоту, і кому як пощастить. У когось біла гарячка, він стає буйним, активним, бігає туди-сюди. А у когось, навпаки, депресія, все капець, кінець світу. Ось вам дози, да, ну, високі дози алкоголю. Звісно, так само при довготривалому вживанні ми можемо пройти оці всі стадії і довести себе, да, що у нас стабільно буде стан оцієї білої гарячки вже від набагато менших доз алкоголю. Алкоголь, от дивіться, він відносно рівень залежності, ну, невисокий, але тим не менш, смертність від алкоголю, ну, одна із найвищих серед цих речовин. Як виглядає абстинентний синдром? Да, у нас депресія може бути по дофаміновому типу. Що це значить? Це значить, що людина встає зранку, їй погано, і для того, щоб якось себе зібрати докупи, їй треба випити чарку. Тоді вона може працювати якось, да, виконувати якусь роботу. Може бути ситуація біла гарячка. А тоді у людини більш страждають оці нейрони, які гальмують, продукують гамма-амінмасляну кислоту. Відповідно, ця людина для того, щоб заспокоїтись, да, вона ходить нервована, роздратована, поки не вип'є. Випила, руки перестали труситись, сантехнік там зробив щось, умовно кажучи. Да. Відновлення, ну, знову ж таки, буде залежати від стажу, але вважаю, що протягом року більш-менш можна цю ситуацію, ну, збалансувати, відновити, якщо ви вживали алкоголь. Тому перший великий висновок, що безпечної дози, щоб там не писали, не казали про користь тих чи інших речовин, які в вині, в інших, але не забувайте, що алкоголь, він в першу чергу буде впливати на ваші нейрони, в тому числі от дофамін, продукуючі нейрони. Хвороба Паркінсона, чорна субстанція, потім пам'ять мислення, пов'язані з цим, ну і емоції. В тому, в чому задіяний дофамін, це все буде страждати. Ось, прийнятна доза. Прийнятна – це така, яка, ну, наносить якусь мінімальну шкоду, але, скажімо, прийнятна. Да? Для медиків
Це, кажуть, прийнятно, да. І алкоголь для мозку нашого – це насправді, да, велика отрута. По часу, чи маємо можливість про нікотин, чи пробіжимо, поговоримо про цукор? Ну, давайте. Давайте, про нікотин. Чи є у нас курці? Давайте так. До куриці. Ага, немає чи до. Але, да, ну, можемо в загальному сказати, що, безперечно, паління само по собі, воно шкідливе буде чим, що там, ну, так само, як і в каві, там тисяча речовин, а тут теж десятки речовин, різні смоли, там формальдегіди, які будуть, ну, в першу чергу, на наші легені там діяти і так далі. Але що цікаво, що сам нікотин, алкалоїд, для чого його рослини синтезують? Коли комаха, якась комаха чи тваринка починає їсти рослину, в якій є нікотин, з неї відбувається наступне, її починають судомити її м'язи. Тобто цей алкалоїд, він впливає на роботу м'язів. Є такий нейромедіатор, теж ацетилхолін. Аха. Аха його часто пишуть. Ось. І, власне, цей нейромедіатор активно виділяється між нейроном і м'язом, тому що є у нас так звані мотонейрони, ось які нервують м'язи, і відповідно вони, ну, таку забезпечують певний тонус, моторику, роботу цих м'язів. Відповідно, наш нікотин, коли зв'язується з цими рецепторами, він призводить до таких судом, і тому і кажуть, що там одна крапля нікотину, дійсно, якщо вона от так поступила, може вбити коня через те, що там, скажімо, спазмувалась і робота легенів, серця, ну і так далі. Ось, що відбувається у курців? У них відбувається дійсно дія на так звані нікотинові рецептори, зв'язування нікотина з цим, і відповідно модуляція, змінюється модуляція роботи оцих ацетилхоліну. Не тільки зв'язок з м'язами, насправді деякі от роботи деяких зон мозку пов'язана з взагалі з балансуванням нашого емоційного стану, роботи мозку, вона от залежить від дії ацетилхоліну. Відповідно, часто у курців можна спостерігати таку штуку, ну, приблизно те, що ми про алкоголь в таких глобальних масштабах казали, що поки людина не випалила цигарку, вона, наприклад, нервує, да, знервована, випалила цигарку, о, все, їй стало легше. Тобто відбувається оце збалансування. І може бути ситуація навпаки, коли людині потрібно сконцентруватись, да, додатково, вона теж випалює цигарку, так не може зосередитись ніяк, випалює цигарку, вона може це зробити. Чому? Тому що от якраз ацетилхоліну у неї синтезується менше, а нікотин його заміщає, фактично перебирає на себе цю функцію, і тому досить, це відбувається досить швидко. Відбувається тому досить швидке звикання, і важко фактично кинути палити, тому що, як навіть там популяризатори казали, Ася Казанцева, от яка сама 5 разів, вона каже, намагалася кинути палити, вона нейробіолог, вона знає, як це працює, але в той же час вона каже, от я знаю, що якщо я випалю цигарку, я зможу набагато краще зробити лекцію, там, написати книжку, ніж я буду страждати, я це не зроблю. І тому я вибираю, наприклад, ну, знову почати палити, потім колись кину. Тому, да, це дійсно досить велика залежність. Подивіться нікотин по рівню залежності, да, де він знаходиться. От на рівні того ж самого морфію страшного, який впливає через больовий навіть ефект. Ну і по рівню, звісно, смертності буде паління досить високим, тому що ще багато-багато речовин. Сам нікотин по собі, він, ну, не такий страшний, да? Але от ті речовини, смоли, які виділяються, вони дають дуже багато різних проблем. І, звісно, у курців от буде різні будуть страждати функції організму, але в тому числі проблеми з травленням зі сном. Ці центри, які від ацетилхоліну досить залежать. Ну і по дофаміну так само буде зв'язок. І будуть проблеми. Вважають, що протягом 3 тижнів, в принципі, якщо у вас вистачить сили волі, да, там, протриматись, можна від більшості негативних ефектів нікотину звільнитись, відмовитись. Рецептори частково нікотинові, знов буде синтезуватися ацетилхолін значно активніше.
Але, знову ж таки, стан буде набагато більш тривалий період часу, нестабільний і буде хотітись палити, тому треба бути обережним, скажімо. Якщо хочете спробувати, то подумайте, тому що потім від цієї звички відмовитись буде важко. Ось, і шкода, сказала, що від сотень речовин. Це як нейростимулятор, по суті, для мозку, до якого виникає звикання – нікотин. Що стосується цукру? Тут ситуація більш цікава. Чому? Тому що, в принципі, природньо цукор для нашого мозку це джерело енергії, правильно? І тому, звісно, нам хочеться їсти ті самі фрукти і взагалі щось солоденьке для того, щоб отримати цю енергію. З точки зору еволюції, знову ж таки, оця жирна і солодка їжа – це сигнал того, що все класно, у нас все в достатку. Ми знайшли ті продукти, які нам дадуть можливість перезимувати, прожити довго. Ось, дійсно, у нас десь 20-30% всієї глюкози мозок споживає. Ось, в той же час цікавий момент, що незважаючи, які б ми там дієти не притримувались, переходимо ми там на кето-дієту, які час від часу стають популярні, у нас більш-менш стабільно підтримується концентрація глюкози в крові. Тобто є системи, які збалансовують незалежно від того, які продукти ми їмо, щоб це було стабільно для того, щоб наш мозок міг гарно працювати. Що ще? Це ми сказали. Що от подивіться зараз, скільки нам рекомендують споживати глюкози, калорій, 5-10% від добового обсягу калорій. Цукру – це в кількості ложечок, от можете подивитись, 36 грам, 25. Це безпечно, те, що не дає якихось додаткових негативних наслідків для організму. Що стосується продуктів, де скільки у нас є, скажімо, цукру, то, звісно, зараз харчова промисловість багато в чому дійсно побудована на тому, що у нас все солодке, все смачне, класне, і нам хочеться це їсти. Ось на це часто ми не звертаємо увагу, але навіть той йогурт, який написано, що там він знежирений і корисний для дітей, виявляється, якщо глянути по кількості цукру, це може бути половина, скажімо, добової нашої норми. А ясно, що окрім йогурта ми часто беремо ще купу всього смачненького, як десерти. А в першу чергу від великої кількості цукру, що у нас відбувається? У нас надлишок, він запасається у вигляді жиру, відкладається, а це цілий букет різноманітних хвороб. Починаючи від хвороб серцево-судинної системи, закінчуючи метаболічними хворобами, діабет, там різні подагри, онкозахворювання з цим пов'язані, і так далі, і так далі. Що ще? Цукор – це, в принципі, один із механізмів старіння – глікація білків. Ось на прикладі колагену, шкіра, скажімо, у людей, які їдять багато цукру, солодкого, у них дуже висока ймовірність, що колаген і шкіра з часом вони не зможуть так ефективно працювати, виконувати свою функцію, і візуально буде їхній стан погіршуватись. Крім того, вживання часто солодкого цукру. Чому це ще погано? Тому що це провокує ось такі сплески синтезу інсуліну. Це додаткова робота, навантаження на нашу підшлункову залозу, яка змушена вирівнювати концентрацію цукру в крові постійно. І зрозуміло, що з часом, залежно від вашої генетики, вашого ресурсу організму, це може просто підшлунковій вже не вдаватись, відповідно розвиватиметься цукровий діабет. Раніше, публікації 2007 року і трошки пізніше, вони навіть казали, що цукор, він справді викликає навіть фізіологічну залежність. Ось, але є завжди дискусія, і вона триває насправді зараз, досі, чи цукор – це залежність фізіологічна, чи це більше психологічна залежність. І от ті, хто казали, що фізіологічна, чим вони аргументували, що є такі певні параметри залежності, як тяга, наприклад, наявність синдрому відміну, тобто
відмовились від цукру, а нас на цукор буде продовжує тягнути. Да? Синдром відміни. Вплив частково на синтез дофаміну, ендорфінів, ацетилхоліну. Да, це все є присутнє. Ось, але подивіться, от пізніше, це вже публікації, ну, 16-15 рік, що було показано, що все ж таки ця залежність від цукру, вона дійсно є, але вона швидше не фізіологічна, а більше психологічна, тому що є певні механізми, пов'язані, наприклад, з кількістю солодкого, яке ми можемо з'їсти. Да? Тобто ми доходимо до якоїсь межі, як, можливо, хтось пам'ятає, був мультик «Єралаш» про пірожені, да? Коли, ну, одним словом, діти вдома знайшли там 50 цих тістечок з солодким кремом і посперечались, чи зможе один із них з'їсти ці всі 50. І от один уже 50-те доїдає, тут заходить мама і каже: «Дітки, я вам принесла ще пірожених». Ясно, що це все виходить просто із цього хлопця, на цьому серія закінчується. Так от, да, є фізіологічні механізми, які просто нам не дадуть з'їсти солодкого більше, ніж ми можемо. Далі, знову ж таки, рівень активації от впливу на дофамін, скажімо, він значно нижчий, ніж інших речовин, які ми розглядали, той же алкоголь, там кава. Ось, крім того, у нас, коли ми говоримо про солодке, ми ж не їмо сам по собі цукор, да? От хто там взяти, поставити мішок цукру і поставити, скажімо, тацю з тістечками? Ми, звісно, оберемо тістечка, да? Те, що привабливе не тільки з точки зору солодкості і кількості там глюкози, сахарози, цукру, а що й привабливо візуально, і в нас асоціюється з якимись приємними спогадами. Ось тому ця залежність, ось це і називається, що компоненти, да? Компоненти їжі і сам дизайн їжі, він навіть часто важливіший для розвитку залежності від солодкого, ніж саме солодке по собі. Ось, тобто, швидше за все, поки що ми можемо говорити про, да, залежність від цукру може бути, але вона не стільки от така фізіологічна, як більше на рівні психологічному. Да, глюкоза потрібна мозку, ось, але, звісно, її кількість, ну, над цим це треба регулювати, працювати, інакше може бути, да, от це компульсивне переїдання до солодкого, ожиріння, проблема глікалювання білків, проблеми зі шкірою і так далі, так далі. Часто, до речі, заїдання стресу, да? Солоденьке, це у нас один із способів, як ми можемо отримати оце задоволення, таким чином зменшивши рівень стресу. Відповідно, для того, щоб не використовувати цей інструмент, що можна робити? Наприклад, займатися спортом, займатися сексом, бути на сонечку. Ось. Тобто є інші способи, шляхи, і насправді це працює. Тобто дуже цікавий експеримент там моя дружина проводила над собою. Вона теж, ну, солодкоїжка, можна сказати. Але от хочеться солодкого, вона стає в планку. І це дійсно, ну, працювало. На кілька місяців потім експеримент далі не продовжувався. Ось, таким чином ми скажемо, що да, солодке викликає залежність, але це трошки інша залежність порівняно з кофеїном, алкоголем, нікотином, які ми розглядали. Не перебирайте, старайтесь не перебирати ці норми 50-70 грамів цукру на день, проживете довше, не буде багатьох-багатьох отих хвороб, про які ми говорили. І зрештою, як можна контролювати звички, це буквально кілька слів. Знову ми повернемось до нашої системи винагороди і згадаємо про цю нашу префронтальну кору 0,4 секунди, да, про які ми говорили. Ми говорили, що для того, щоб регулювати, важливо, ну, по-перше, да, це усвідомлення, свідомий вибір, вибір, наявність певних цілей, да, які будуть, ну, нам орієнтиром для нашого вибору. Бо якщо їх немає, немає цілей, тобто не стоїть задача там якось, щоб харчування було збалансоване. Ну, ясно, що ми можемо з'їсти і пів шоколадки, можемо і один шматочок, а можемо і дві. Ну, в принципі, да, у нас немає цього водороздільного знаку. Що ще важливо? Важливо, звісно, те, що називають наявність енергії. От згадайте, коли вам легше відмовитись
не робити щось, да, що хочеться, вранці чи, скажімо, ввечері, коли ви стомлені? Ввечері? Коли стомлені? Легше чи важче? Легше. Зранку легше, тому що енергетично ми відпочили, да? У нас, ну, можна сказати, максимально багато цієї молекули там АТФ, ось всього, і ми можемо ефективніше приймати рішення, тому що ще цікавий момент. Оця система, центри задоволення, лімбічна система, про яку ми казали, і префронтальна кора, вони конкурують між собою за енергетичний ресурс. Коли працює одна, хочу, інша трошки вимикається. І навпаки, коли включається ця, активно працює, менше буде сигнал тут. Тому, коли у нас багато ресурсів, да, нам буде легше приймати ці рішення. Більш того, коли ми регулярно тренуємо нашу цю префронтальну кору, вона зможе, да, на себе відтягувати цей енергетичний баланс і, ну, ефективніше справлятися з цими «хочу». Про низький рівень стресу так само. Да, чим вищий рівень стресу, тим, звісно, нам важче буде контролювати оці от наші центри «хочу» задоволення, тому що часто, ну, це один із способів, як нам заглушити оцей рівень стресу. Ну і створення сприятливого середовища, де максимально знижені, да, якісь там ризики, як, ну, лікування будь-якої залежності. Да. Що ми створюємо? Ми середовище, коло людей і можливих там спокус. Да, ми його обмежуємо. Ми просто прибираємо все солодке, наприклад, з шухляд, навіть не з шухляд, з будинку, що тобі треба пройти там 2 кілометри, як умовно в селі. Поїхали в Карпати, до магазину 2 кілометри, і ти подумаєш, чи ти дуже хочеш тієї шоколадки, чи насправді не так, ти з'їси яблучко, якесь ще щось. Ось, тому оце і називається створення сприятливого середовища. Це те, що теж може допомогти працювати, ну, збалансовано, правильно, у цьому нашому префронтальна кора і центри задоволення. Баланс нейромедіаторів, про це ми говорили. На цьому, напевно, можемо сказати, що все. Силу волі можна дійсно тренувати. Баланс важливий і можна своїми звичками, і вартує насправді навчитися теж ними керувати, щоб не бути як отой човен, да, який кидає з однієї крайності в іншу, щоб були якісь орієнтири, чи то стосується харчування, якихось життєвих цілей, тоді, звісно, ну, це все буде набагато більш збалансовано і гарно. Дуже дякую вам за увагу. Тепер можете задавати всі ті питання, які у вас виникли. Ми переходимо до запитань. Я скористуюся, повзловживаю право модератора і задам перше питання. Власне, наркотики, ну, якщо ми подивимося історично, то будь-яка людська культура, причому неважливо навіть це цивілізація, чи це менш розвинена культура, будь-яка людська культура винайшла свій наркотик. Да? Тобто у мусульман це мак, опіати, в Європі це алкоголь, північні народи вони вживають гриби. Там індіанці – це табак, тютюн, тобто в когось конопля. Практично нема жодної людської культури, яка б не знала наркотиків. Тобто з цього боку це все ж зловживання. І, да, і ми ще знаємо, що навіть тварини, тобто вони вживають алкоголь. Дуже цікаво, колись Дарил описував п'яних їжачів. Я не знаю, ви знаєте про цей випадок? А лосі п'є? Ну, лосі ні, він, коротше, в нього був великий врожай яблук. Це він, до речі, ще хлопцем був в його родині. І нападали яблука, вони почали бродити, і він почув крики, ну просто безумні. Він думав, що це коти б'ються. А виявилося, що це був там один чи два п'яні їжачки, які там кричали. Він їх закрив в сараї, щоб вони до ранку проспалися, і вранці він бачив, да, що вони були такі пом'яті, коротше, натурально. А знаємо, що там летючі лисиці розбиваються, теж наївшись перезрілого манго. Тобто це знають і тварини. Тобто наркотики нам все ж якимось чином потрібні, чи це артефакти нашого мозку? Пам'ятаєте, навіть там була картинка, да, з точки зору системи винагороди, от,
фастфуд, секс, дракс і так далі. Дійсно, еволюційно, ну, так складалося, що наш мозок, знову ж таки, він використовує всі можливі способи для того, щоб отримувати задоволення. Часто це можуть бути речовини, ну, те, що ми називаємо наркотичними. Ось, чи є це добре, чи є це погано? З точки зору, напевно, короткотермінових якихось еволюційних процесів, мабуть, це не так і погано, да? Тому що, ну, застілля, да, знімається стрес, люди гуртуються. Все це на фоні того, що діє алкоголь, стимулюються дофамінові наші нейрони, виділяються різні речовини, ми відчуваємо близькість там, да, взаємодію. З іншого боку, з точки зору ну, якогось довготривалого там, розвитку людства, да, цивілізації, то, звісно, нам важливо, щоб наша префронтальна кора, яка у нас є основним там, центром, містилищем свідомості, щоб вона могла це ну, більш-менш контролювати. Тому що проблема багатьох-багатьох націй, які загинули, вона в тому числі пов'язана з тим, що вони ну, переходили просто на оці використання традиційних цих засобів, незважаючи на те, що ситуація, наприклад, змінювалася. Ті ж самі індіанці, вони продовжували там шамани палити, да, вони ну, вже не могли регулювати. Так само з, скажімо, північними народами в контексті алкоголю. Вони тільки його спробували, у них чутливість висока до цього. Ферменти, які утилізують алкоголь, не працюють не так ефективно, як у білих людей. І, відповідно, ну, можна сказати, вони загинули. Тому в довготривалій перспективі, звісно, важливо вміти це регулювати. Більш того, багато цих сполук і великий дискурс зараз іде по використанню того ж самого канабісу в лікувальних цілях, там деяких інших речовин, екстазі, для лікування певних захворювань, ну, біологічних, пов'язаних з мозком. Тобто, да, локально інколи це навіть корисно і потрібно робити, але в довготривалій перспективі важливо, щоб людина навчилася ставити собі правильні орієнтири і цілі, які будуть стимулювати навіть без наявності цих зовнішніх факторів. Ось тоді, ну, мабуть, буде і життєздатність там нації чи народу певного ну, набагато вище. Тобто підсумуємо, це все ж баг. Все ж таки, так, да, це такий баг, який ми ну, використовуємо. Ясно. Питання. Супер там. А пам'ятаєш, що в дитинстві ну, міг собі там 3-4 ложки вколотити в ту чашку. Ага. І п'єш, ну, солоденьке, так на мене. Зараз одна ложка мені отак з горою вистачає. Певно, досліджували там, ну, в чому відмінність дітей і вплив цукру на підшлункову, і у дорослих. От в чому там відмінність? Напевно, ж є щось. Напевно, досліджували, мені не траплялись, скажімо, такі дослідження, ось, але на що треба теж звернути увагу, от ми говорили про мікрофлору трошки, да, кишечник, серотонін, комунікація мікрофлорою, подивіться на наше життя, що, в принципі, у нас з часом наші смакові вподобання, от взяти з дитинства і там до цього віку, який зараз, вони змінюються періодично. Ось, і тому я думаю, що так само, звісно, відбувається і з нашим сприйняттям, тому шоколад, солодке, інші якісь речі, що з часом ну, перейшли трошки на іншу дієту. Ось ми отримуємо ну, досить багато нормально всього збалансовано. Нам не так хочеться цукру. Більш того, коли низький рівень стресу, ось нам знову ж таки не так буде хотітися цього солодкого, яке додатково стимулює дофамінові нейрони, щоб цей рівень стресу ну, трошки знизити. Тому що якщо ви подивитесь, то часто чому відбувається зловживання, тому що високий рівень стресу. Напевно, ну, в дитинстві так само, знову ж таки, у нас з точки зору от різних там, винагород, да, які ми могли отримати, згадуючи там, своє дитинство, ну, не так і багато насправді було варіантів. Ті ж самі цукерки там, на Новий чи на день народження. Да? Ну, якусь там іграшку зараз, ну, набагато більш там. А хлібчик з цукром посипати? Хлібчик з цукром або молочко, там, хлібчик посипаний цукром, це була взагалі суперстрела. Така в дитинстві здавалося, що збольше. Які там десерти? Ну, от, те, що зараз. Зараз спектр вибору, да, він набагато більший. Плюс з досвідом ми теж отримуємо досвід, да,
інших різних приємних, скажімо, задоволень. І нам дійсно задоволення від цукру вже не таке стає, як в дитинстві, актуальне. А, до речі, я ще хотіла нагадати, що в нас була лекція Валерії Трусової про амілоїдні фібріли, про те, як виникає хвороба Альцгеймера. Тобто, якщо вам цікаво, ви можете знайти цю лекцію, там дуже подробно про це. Так, ще які питання? Настя. А там ЛСД, в самому нижньому куточку нашої таблички. Тобто їх взагалі можна як вітамін? Їх насправді застосовують, да, при деяких вродах. А скільки мама наркотика зацікавилася? От, зараз знайдемо цю табличку. Псилоцибін, ЛСД. Ось, але насправді, незважаючи, що досить низький, да, і по смертності, і по рівню, все одно ефекти, скажімо, не дуже корисні для мозку в довготривалій, знову ж таки, перспективі, бо порушується робота тих чи інших зон. Да, спочатку це може бути не викликати там сильних залежності і не викликати якихось ефектів, але з часом, наприклад, там у чоловіків може страждати потенція функції, різні такі травми. Як ми будемо продовжувати наші до речі, а дійсно марихуана менш шкідлива за алкоголь, судячи з цієї таблиці? По цій табличці, так, якщо ми... І менше залежність? Так, аналізуємо залежність і смертність. Але по цьому ЛСД має більший вплив на руйнування нейронів, ніж та ж марихуана. Бо, тим більше кофеїн. Так, бо знову ж таки марихуана, ми маємо власні там систему цих ендоканабіноїдів, які в принципі діють подібним чином. До речі, це дуже цікава таблиця, тому що, наприклад, алкоголізм – це одна з головних причин низької тривалості життя в Україні. Так. Це дійсно, він впливає на рівень хвороб. Смертність найбільша від серцево-судинної. Серцево-судинні, так, 400 тисяч, здається. Так, це в нас перше. І алкоголь ще впливає на ДТП, на смерть, на всілякі. І в нас це проблема, так. Якраз відносно алкоголю. Зрозуміло, з високими і середніми дозами тут сумніву нема. Проблема виникає з малими дозами, мені здається. Чому? Якось не дуже логічно виходить відносно якраз еволюційне розвитку саме людини. Сучасна система з високою рівня активності алкоголь-дегідрази з'являється приблизно 10 мільйонів років тому ще у спільного предка людини, шимпанзе і горил. Тобто фактично з цього часу в дієті з'являється регулярна невелика кількість алкоголю, яку треба знешкоджувати. Це логічно. За 10 мільйонів років мінімальні дози не перестали бути отруйними. Це якось трошки нелогічно, здається. З іншого боку, маса продуктів, які містять невеличку дозу алкоголю, те ж саме кефір 1,5%. Так, кефір. Його теж не можна споживати. Так, знову ж таки, буде звісно залежати від бо система, хоча алкоголь-дегідрогеназа більш-менш, скажімо, взяти там європеоїдну націю, да, більш-менш розвинута у всіх гарно. От, але, звісно, індивідуальні будуть особливості. Ось, і тому в загальному випадку от такі невеличкі дози, які з бродінням, там, кефір, квас, до них претензій в принципі немає. Вважають, що от повністю утилізувати наша система це може більш того в самій крові. У нас постійно присутнє 0,02 проміле, те, що вважається в принципі нормою. Якщо у вас даїшники таку дозу побачать, то вони вас пропустять. Ви можете далі собі керувати машиною, це не впливає з точки зору функції там роботи мозку і так далі на нашу уважність і все решту. З іншого боку, оці, коли ми говоримо вже про 20 грам, те, що трошки більше, ніж оця зовсім маленька доза, то так, тут спостерігають ефекти, навіть бачите, при довготривалих дослідженнях, і там йшлось про кілька тисяч людей, що незважаючи на всі механізми по утилізації, все одно зберігається оцей негативний вплив, тому що, знову ж таки,
алкоголь дегідрогеназа, да, у нас працювала, продукт там ацетальдегід. Наступна система спрацювала, але все одно якісь похідні накопичуються в більших кількостях, ніж може мозок, клітини мозку утилізувати, і буде оцей негативний ефект з точки зору там вільних радикалів. Тобто 3 літри кефіру відразу пити не можна? Не можна, бо є ще захисний механізм. Просто проносить. Це оксидазол, його теж як наркотик приймає. Оксид азота, наприклад, дуже цікава штука є у марафонців, те, що говорили. Ну, ще старої закалки тренери, пийте буряковий сік, в ньому багато якраз там азот, азотомісних спілок, оксид азоту, НО, і ви трошки швидше будете, ну, бігти там, можна підвищити свої результати. З одного боку, да, з іншого боку, теж коли його, ну, є якась певна кількість, це впливатиме там на травму і так далі. І ну, не зовсім так от лінійно працює, що випити далі отримати це присвоєння. Тому не можу сказати з точки зору от впливу там, на рівень смертності звикання, наскільки це багато, але ну, є певні да, спостереження, що дійсно оксид азоту він цікаво може вплинути на людей. Так наш борщ це наркотик. Ну, в нашому борщі при варінні там все це нівелюється так, що можна, можна споживати. Да, а що відбувається в організмі вагітної жінки, коли виникають такі бажання з'їсти щось малоїстівне або якихось сумішах? Те, що стосується ну, взагалі організму і роботи мозку вагітної жінки, то це ну, досить така тера інкогніта. Чому? Тому що, по-перше, втручатись да, в цей процес, досліджувати ну, от, цей момент, я насправді не зустрічав таких досліджень. Я думаю, що є. Є, можливо, якісь моделі там, на мишах, але вони ну, не будуть відображати да, цього всього аспекту, що відбувається. Ось, але з іншого боку, в процесі, от коли з'являється плід, да, і переключення оці різні потреби одних речовин інших, ясно, що є ну, певна біохімічна там підґрунтя складова, тому що для розвитку плоду у нас в якийсь момент, наприклад, більше потрібно там магнію, в інший заліза. І тому виникає оце бажання з тих чи інших продуктів це все отримати. Ну, це з точки зору біохімії. Але чому у когось там на яблука, іншого на тістечка тягне, і в один момент на це, а в інший на інше, тут ну, важко сказати. Знову ж таки, дуже великий рівень буде індивідуальності да, в цьому, бо всі ми і генетично різні, ось, і знову ж таки, наша друга половинка, яка впливає на дитину теж інша, і ну, дитина так само впливає на те, що нам хочеться. Добре, інше питання. Я колись в молодості чула, що сіль теж є антидепресантом. Тому да, що насолод може тягнути не тільки на солодке, а ще й на солоду. Як антидепресант? Ніколи. А що, баранок пальчик присолив? Просто я це чула від психіатра, від знайомого психіатра. Він казав, що власне пересолюють закохані не тому, що вони замислюються, а тому, що їм все не солоне, тому що сіль певним чином це антидепресант. Тобто, не зустрічав. Значить, залишиться не можу дати. Легендою залишиться. А от я хотіла ще спитати, як щодо адреналіну і екстремальних видів спорту, які теж як певна залежність. Так, це ага, цікава така теж штука, тому що, ну, по-перше, з синтезом адреналіну, ми там говорили от, в процесі синтезу дофаміна, да, після дофаміна може якраз утворюватися норадреналін, адреналін, ось, тобто перший зв'язок, і під час цих екстремальних різних там занять, ми ясно, що активуємо, окрім оцієї адреналінової системи, це по суті реакція на стрес. Бо у нас є симпатоадреналова система, яка включається, ми побачили собаку, і бий або біжить, запустився адреналін, дуже швидка реакція. Ось, але ну, разом з нею, фактично, коли ми займаємося цими спортами, видами спорту екстремальними, буде досить чимало виділятися дофаміну, і тому ну, цей зв'язок для виникнення залежності. Але крім самого дофаміну,
у нас же ще дуже багато буде виділятися цей вау-ефект ендорфінів ось під час різних цих видів спорту, що, власне, мабуть, вносить, ну, чи не основний вклад нашої залежності. Тому що, ну, настільки це здається там і страшно з одного боку, да? І нереально, коли стрибнути з парашутом, чи там банджі-джампінг, ще щось, що у нас, да, організм намагається, ну, якось це трошки заглушити, компенсувати і синтезує дуже багато цих ендорфінів. Тому тут і дофамін, і адреналін, і ендорфіни, і так, така от залежність. Так, у вас питання, так? Які з цих веществ вредних, то есть, оказывается, був окисляющий ефект, і в тому числі последствия теж оказывается, в тому числі по этой причине теж негативно. Наверное, алкоголь там, может быть, ще сахар. Алкоголь, як мінімум, да, такий ще окисник. Ну, дивіться, оксид азоту, в принципі, він теж буде, ну, досить таким окисником. Що стосується інших, не скажу вам, з точки зору біохімії, треба дивитися на їхні формули, як вони в процесі розпаду, утилізації організму, що вони продукують. Тобто ці вільні радикали, які, наприклад, при споживанні алкоголю утворюються, да, це показано, доведено, ну, сьогодні ми говорили, і вони, звісно, будуть впливати там, на ДНК, на білки, руйнувати це все. Як інші, треба просто брати підручник з біохімії і дивитись, як хто діє. Ну, це окрема цікава тема, в принципі. Ще питання? Може, не дуже пов'язано з речовинами, але задоволення від мистецтва, наприклад. Чому і за рахунок яких медіатів? Задоволення від мистецтва буде, звісно, за рахунок і того ж дофаміну. Ось, тобто, очікування, ну, несподівано ми стикаємось, по-перше, ефект новизни, ось те, на що реагує дофамін. Ось, по-друге, якась, можна сказати, ну, така абстрактна, але певна винагорода для нашої естетичної, да, функції нашого мозку сприймати красиве. Тому що красиве для кожного, звісно, красиве буде різне. Ось, кожному буде сподобатися різна музика, різне, якщо ми говоримо про мистецтво образотворче мистецтво. Ось, це пов'язано з тим, що, ну, по-різному, да, ми приймаємо цей образ красивого. Ось, але в той же час він, ну, можна сказати, на якомусь такому рівні нейрофізіологічному присутній у кожного ця модель. Ось, і кожен отримує, стикаючись з подібним, знаходячи його, ось, задоволення від цих, ну, сплески там, дофаміну. І це дійсно така цікава функція, ну, людського мозку, можливість, да, отримати ось таке задоволення від культури, не тільки від речовини, яка безпосередньо, да, там подія на нейрони, а просто від, скажімо, якогось образу, який у тебе, ну, от, асоціюється з приємним задоволенням. А в мене продовження цієї теми. А музика, чи має вона якийсь характерний особливий вплив? На мозок? На мозок. Досить багато є досліджень, що, по-перше, різна музика діє на різні зони головного мозку. Більш того, якщо подивитись, ну, так, історично, да, то різні народи культури, вони використовують музику там, в своїх практиках. Якщо ми візьмемо практики там, медитації, наприклад, у нас є певні типи музики, які більш-менш, ну, впливають визначеним чином на мозок, стимулюючи і позитивно. Те, що я казав, що в першу чергу вплив музики найбільш позитивний буде від тієї, яка подобається. А як ви думаєте, в другу чергу, яка музика буде позитивно впливати на мозок, на когнітивні функції, там, на решту, на зменшення рівня стресу? Спокійно. Спокійна. Точно не музика від сусіда. От прозвучало спокійна, прозвучало класична. Класична. Показали, що позитивно. А ще згадайте, ну, медитативна музика, часто йдеться про музику у звуки природи. Шум лісу, шум води. І от якраз ця музика, вона, ну, виходить настільки збалансовує, по суті, роботу різних зон мозку, тому що наша часто ця ситуація, як картинка була з ендоканабіноїдами, да? Коли одні центри там кажуть давай-давай,
інші вже втомилися, треті ще чимось зайняті, і у нас постійний такий деякий хаос. Коли ми слухаємо музику, по суті, ми трошки зрівноважуємо, теж збалансовуємо синтез різних діалогів. Це ж типу як от до самих буйних, да, оця кімната, яка обвішена абсолютно цілими глушилочками, певні там мішочки чи подушки, чи просто там яка кімната. Да. Ти сидиш там звуків нуль. Єдиний звук це ти. От всі звуки, що там є, це ти і звергаєш. От там знову ж таки психотерапії застосовують. От різні типи музики, там звуки природи для того, щоб людину в певний стан привести чи вивести з якогось стану. А в мене от питання, воно трошки не стосується теж речовин, яке мене хвилювало з молодості. А коли розв'язуєш якусь задачу з фізики або з математики, і ти, якщо вона складна, і десь в тебе помилка, що? Я хочу так повісти. Знаєш, так? Знаєш вже відповідь, я ще питання не задала. І ти, в тебе помилка, і ти її не бачиш. І в тебе думка, от я просто для себе пояснила, що нейрони вишукувались певним чином, і в тебе думка по них бігає оцією однією тропікою, і ти не бачиш помилки. І треба відволіктися, от, до речі, там, музику, взяти гітару, зайнятися чимось, абсолютно, що не стосується. Тобто впиратися в цю задачу – це безглуздо. І потім, коли ти нейрони якось в тебе перешикуються, а потім ти цю задачу береш, і от вона ця помилка. У мене навіть просто був такий випадок на екзамені, коли я не могла розв'язати, і я попрохала, я кажу, можна я вийду? А оскільки це був складний спецкурс, вона сказала, іди куди хочеш, і тільки після того, як я погуляла, я змогла вернутися і побачити свою помилку. Всі ці речі дійсно пов'язані з роботою, по-перше, нашої там свідомості, підсвідомості, тому що коли ми вирішуємо якісь задачі, ми задіємо, можна сказати, так звані нейронні мережі. Як вони утворюються під час, починаємо зі школи вивчати рішення цих задач, у нас певні нейрони, вони вишиковуються, можна сказати, ці. Якісь структури, десь це лінійно, десь це просто мережа така собі формується. І дійсно максимально швидкий для мозку спосіб обробки інформації – це використати готову заготовку по шаблону, вирішувати задачки, от ми так і тренуємося в процесі підготовки. А потім з часом, настільки ми часто можемо це повторювати, що воно фактично переходить вже як підсвідомість, можна сказати. І дійсно, для того, щоб вийти трошки з цього кола, щоб якось по-іншому вирішити задачу, задіяти інші нейрони, інші зони мозку, які можуть дати нам відповідь суміжну, нам потрібно виходить часто як перезавантажити, зробити мені такий резет. Ось це можна зробити за допомогою прогулянки, медитації, музики, фізичної активності. Різні такі способи, коли ми вимикаємо на деякий час оцей шаблон, а в той же час він лишається, але ми відключаємо трошки інші зони і все спрацьовує. Тому, коли впираєте задачу, краще відволікайтесь. Вийшли з інституту, 5 кол на пол інституту. Ну, дуже хороша порада. До речі, Настя нам сигналізує, що ми захопилися лекцією, а в нас ще є неформальна частина. І тобто всі питання, якщо хтось не задав і хоче ще щось запитати у пана Олександра, ви зможете задати в неформальному колі, не під запис. Ми закінчуємо нашу частину формату. І я вам нагадую, що наступна лекція історика Дмитра Миколенка, це наш постійний, можна сказати, лектор, він продовжує цикл лекцій про історичну пам'ять. І ми будемо говорити про історичну пам'ять Франції, про те, що приклад Франції може дати для України. Там дуже цікаві кейси, якщо ви знаєте історію, пов'язані з Другою світовою, з Першою світовою, власне, поговоримо про це. І на цьому ми завершуємо нашу лекцію. Дуже дякуємо пану Олександру. Дуже приємно, що нарешті ви до нас завітали. І може це навіть не останній раз. І лайкайте, поширюйте, слідкуйте за нами в соцмережах. Дивіться наші лекції, які ви пропустили. В нас є лекції дотичні до теми цієї лекції. І залишайтеся з нами. Чекаємо вас через тиждень.
Дякую.